Одна з пекарень Миколаєва. У внутрішньому дворі під воротами в цех вже припаркований танчик. Так волонтери називають цей мікроавтобус. З цеху викочують розкладений на піддонах та запакований хліб. Завантажують його в салон. У мене є бабуся. У мене нікого нема, окрім бабусі. Та друзів, побратимів, друзів. І моя бабуся дуже любить свіжий хліб. Тільки свіжий. Я не можу її принести черствий, липкий якийсь, тільки свіжий, тільки смачний хліб. І я хочу, щоб там, куди ми возимо це, там теж у когось є бабусі, дідусі, діти. Я хочу, щоб вони їли свіжий. Танчик на виїзді з міста вклинюється в колону з іншим транспортом, який везе гуманітарний вантаж. Межа між Миколаївщиною та Херсонщиною. Доріг тут майже немає. Розбиті важкою гусеничною технікою. Переправи через водойми підірвані. Місцями військовими інженерами встановлені понтонні переправи. Зустрічним людям хліб дають з машини. Добрий раночок тобі. Тримай. В місці призначення вже зібрались люди. Організована черга. Військовий в капелюсі Санти починає видавати вантаж. Люди беруть пакунки з продуктами, потім підходять за хлібом. Ми людям гуманітарні набори продуктові. І так само дитячі подарункові набори на Новий рік. Бо це важливо, бо діти тут, на жаль, бачили те, що напали, бачили. В продуктових наборах в основному це крупи, олія, цукор, сіль, чаї, кава, ну тобто все, що найнеобхідніше. Село було в окупації близько 10 місяців. Вибило російських армійців звідси майже одночасно зі звільненням Херсона. Весь час окупації люди тут не отримували жодних соціальних виплат. Рублі, кроме тут все є. А грошей в нас немає, щоб щось купити. Ні пенсії, ні зарплати, ні роботи, нічого в нас такого немає взагалі. Слабо, хоч я гуманітарку даю. Ну, що є? Тайгодка трошки нема, світу не було. Нема нічого свого такого, цього покупки. Логістикою займались представники 126-ї бригади тероборони підрозділу «Химера». Дивіться, тут по коробкам все написано, якщо пошукати, де жіночі, де доросле, де дитячі, де для чоловіків, де для жінок. Все, хорошо, хорошо, де добре. Тепле, де не тепле, куртки, все остальне, все підписано. Ми все перерахуємо і розподілимо людям, які не змогли прийти. Або вони хворі, або взагалі немає зараз на території. Ми все роздамо. Памперси ми роздамо людям, які цього потребують. Дитячі памперси, все, що є, ми все роздамо. Майже 300 продуктових наборів, мікроавтобус хлібу та дитячі подарунки роздали за півгодини. Частину відвантажили військовим, які відвезуть гуманітарну допомогу побратимам на позиції та у села на лінії розмежування. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.